Вітаю вас на телеканалі «Орбіта». В ефірі «Час новин». Про події п'ятниці, 13 листопада, дізнаєтеся за мить. Заборона торгівлі у вихідний. Покровські покупці та продавці проти таких обмежень, але дотримуватись будуть. Місцеві вибори 2020. Частину депутатів міськради зареєстровано, п'ятеро від мандату відмовились. Стабільна заробітна плата та пільги. Покровчан запрошують на контрактну службу до лав ВСУ. Пішоходи та велосипедисти, що розчиняються у темряві. Чому покровчани не використовують світловідбиваючі елементи? До професійного свята з гідними показниками. Агрофірма «Дружба» вдало завершила робочий рік. Німе питання. Чому сучасні діти пізно починають говорити, а кожен другий має проблеми із мовленням? Опівночі вводиться в дію карантин вихідного дня. Постанова уряду зібрала чимало негативних оцінок та протесту з боку очільників кількох українських міст. Однак більшість і покупців, і продавців вимушені будуть змиритися з обмеженнями і провести вихідні вдома. Покровчани також. У Покровську передвихідний ажіотаж. На вулицях людей багато. Знають, що сьогоднішній день може бути останнім перед карантином вихідного дня. І далеко не всі добре ставляться до цього. Це неудобно для людей, більшості. Це не вирішить проблему. Я на пенсії, мені можна кожен день робити покупки. На суботу, на воскресенье. Ну, это вообще парадокс. Я скажу, это неправильно вообще. Даже неправильно то, что маски одеваем. Маски – это холод. Мы собираем вот здесь все микробы, потом дышим. Кого мы защищаем? Мы заражаемся от этого, я скажу. Люди работают по-разному, поэтому как бы некоторые работают сутками, некоторые – так, чтобы скупиться, нужно, чтобы и в будни, и в выходные. Ну, это лично мое мнение. Власники магазинів непродовольчих товарів, ясна річ, невдоволені перспективою карантинних вихідних. Більшість покупців такі торговельні точки відвідують саме в уікенд. Працювати трохи довше у будні, кажуть, не варіант. Чому я маю надавати свої, наприклад, трудові дні і жертви якимись буднями, на які люди відпочивати будуть, а я буду сидіти просто в пустому магазині. Люди приїжджають в суботу, воскресенье, головне – це з всіх регіонів. Підприємці, що торгують на ринку, побоюються його закриття. За півроку тут всі звикли до масок та антисептиків. Стверджують, що дистанції дотримуються. Працювати хочуть з вівторка по неділю. Є люди, які працюють всі дні, крім суботи та воскресіння. Зараз зима, от у мене как бы, сезон, уплотнитель покупають, двері уплотняться. А ну як кріпиться? Наклей треба? Ні, це не наклей, прибивається. Прибивається. Відомий лікар-педіатр Комаровський в останньому своєму відеоматеріалі говорить про те, що ми очікуємо інфікування коронавірусом не з того боку. Якщо чоловік йому плохо і він кашляє, то, виявляється, для грипу, да, він дуже заразен. А примітивно до коронавірусу, виявляється, найопасніший – це може бути той, хто просто тихенько стоїть і читає щось в своєму смартфоні. У нього ніяких симптомів немає. Іменитий лікар називає місця, в яких підхопити коронавірус, найвірогідніше. Це лікарняна палата, концертна зала, цирк, тюрма, будинки для людей похилого віку, транспорт, храм. Тут можна отримати 10 інфікуючих доз. Парків, магазинів, а тим паче базарів у цьому списку немає. Основной заработок любого предпринимателя, ресторанов, будь то кинотеатры, будь то просто тот, кто торгует с лотка или со столика, или это бабка, которая стоит, просто торгует своим. Они все торгуют за счет субботы и воскресенья, за счет приезжих, ну и местных. Покровський базар у вихідні працюватиме, але торгувати можна буде лише продуктами харчування. Таке рішення прийняв сьогодні міський штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. У нас не будут работать такие магазины большие, как Комфи, Фокстрот, магазины, которые работают с бытовой техникой. Им разрешается работать только на оформление заказов, на доставку. Что касается рынков, на рынках разрешается работа только торговля продуктами питания. Все, кто торгуют вещами, моющими в выходные дни, они, конечно, тоже будут отдыхать. Заняття у гуртках та музичній школі рекомендовано перенести на будні дні. При цьому в місті продовжують працювати громадський транспорт, всі АЗС, аптеки та СТО. 13 листопада відбулось чергове засідання міської територіальної виборчої комісії. Серед основних питань – розгляд заяв щодо відмови від депутатського мандату. Байсаров Леонід Володимирович. Політична партія «Порядок», Біленька Ольга Вікторівна, політична партія «Порядок» та Костриця Тетяна Степанівна, опозиційна платформа «За життя».
Загалом від депутатського мандату відмовилося вже 5 осіб. Зареєстровано ж на сьогодні вже 13 депутатів Покровської міської ради. До 24 листопада новий депутатський корпус повинен зібратися на перше сесійне засідання. Професія – захищати батьківщину. Чоловіків та жінок віком від 18 до 60 років запрошують на військову службу за контрактом. Основна вимога – відмінне здоров'я. Про решту розповість Евеліна Шелест. Покровчанка Наталія замислюється про контрактну службу в лавах Збройних сил України. Наразі в мене чоловік проходить службу в Збройних силах України, тому я вирішила приєднатися до нього. Зараз я прийшла до військкомату, щоб ознайомитися, як заключити контракт. Служити за контрактом можуть як чоловіки, так і жінки. Для всіх умови однакові. Вік від 18 до 60, середня, спеціальна або вища освіта, відсутність судимості. Але в першу чергу перевірять стан здоров'я. Проходження психологічних тестів – одна з обов'язкових умов. По висновку цього тесту виводиться рішення. Або людина взагалі може бути відмовлена у направленні на контракт, або ми підбираємо рід військ, рід занять для цієї людини. Заключити контракт можна на термін від 6 місяців до 5 років. Проходження військової служби раніше значення не має. Коли людина приходить до військового комісаріату, перше питання, яке ми до неї завдаємо, це до якої військової частини ви хотіли би бути направлені. Якщо людина приходить зі своїм відношенням, письмовою згодою, зі своєї військової частини, куди вона хотіла би піти, ми направляємо її до цієї військової частини. Якщо людина приходить і в неї немає зв'язків з військовими частинами, в неї немає письмової згоди, тоді ми йому допомагаємо взяти цю згоду. Для цього в військкоматі працюють рекрутери з різних військових частин. Зараз перевагу віддають сухопутним та десантно-штурмовим військам. Вакансії для жінок – кухарка, медик чи діловод. Загалом престиж контрактної служби зростає, тому охочих чимало. Військова служба за контрактом у Збройних силах дає змогу отримати посвідчення учасника бойових дій і усі пільги, стабільну заробітну платню, соціальний захист та гарантії, гарантує держава збереження і робочого місця, і виплату середньої заробітної плати. У Покровському військкоматі похвалились, вони не тільки набирають необхідну кількість контрактників, а й набагато перевищують планові показники. Кабмін зобов'язав пішоходів носити світловідбиваючі елементи на одязі, але дослухатись та дотриматись рекомендацій поки готові одиниці. Працюючи над темою безпеки руху в темний час доби, мої колеги зустріли всього одну людину, одяг якої був помітним у світлі фар. Про пішоходів та велосипедистів, що розчиняються у темряві, далі в програмі. Цю велосипедистку ми зняли без додаткового світла, щоб продемонструвати. Таких, як вона, не видно, а їх на дорозі 90%. Вуличні ліхтарі проїжджу частину освітлюють слабо, але пішоходи традиційно вважають себе безсмертними, а винними у всіх гріхах водіїв та комунальників. Ні, ми вже не боїмося нічого. Ми стараємося теж, щоб не пройшли всі машини, потім вже проходимо, тому що на цьому місці мене, допустимо, з внучки вже раз збила машина. То, що водитель вас не бачить. Ну, фари, что у него будут по-любому включены. И он в последний момент... В темное время суток автомобилисты должны включать фары дальнего видения. Это само собой. Но он может вас увидеть вообще в самый последний момент. Он должен видеть это раньше. Да. А если нет, вы не боитесь? А если нет, у него плохое зрение, его за это должны не пускать за руль. Да, но с вами будут проблемы. Его в тюрьму посадят, а с вами... Пускай сидит в тюрьме. А с вами? Вы, может, вообще, не дай бог. Ну, по заслугам получит человек, что я могу сказать. А вы? Ну, умер, значит, судьба такая. У вас не видно. Вот вы переходите дорогу, ваша одежда не светится. Кроссовки светятся, рефлективы тут есть где-то. Що вже казати про літніх власників стареньких Україн та салютів, якщо люди, що професійно займаються велосипедним спортом, не мають світловідбиваючих елементів на одязі. На курточці теж повинні бути світоотражаючі елементи. Желательно побольше, щоб можна було. Чому тоді у вас їх немає? Ну, поки що нету. Такі елементи треба мати всім учасникам дорожнього руху. Щоб це зрозуміти, водіям та пішоходам варто на якийсь час помінятися місцями. Я рідко буваю на дорозі в ролі пішохода.
тому майже не замислююсь над кольором свого одягу. І ось сьогодні з'ясувала, що мене в темряві не видно зовсім. І якщо я зараз переходитиму дорогу, то водій мене побачить в останню мить. Більшість людей восени та взимку повертаються додому в темряві. І пішоходам варто пам'ятати, що водій не завжди зможе загальмувати вчасно. А якщо на тобі темний одяг, ти взагалі стаєш невидимкою. Какие-то наклеечки купим, да, будем одевать. Потому что надо, страшновато. Город вообще в темень мы живем. Не знаю, я не люблю в белом ходить. Это очень сильно, как бы она и вымазывается быстрее, естественно, если она белая. Мне не нравится. Ну вы не задумывались над тем, чтобы как-то себя обозначить? Ну, если честно, то нет. Єдиний пішохід зі світловідбивальними елементами, якого ми зустріли за 2,5 години зйомок – Богдана. Вони з мамою спеціально шукали куртку, яку було видно в темряві. Як тільки я стою, то вони зупиняються, всі возле пішохідного переходу. Я спокійно перехожу дорогу. Прежде всего думали о безопасности ребенка, потому что ходит дополнительно еще заниматься в кружки, и поэтому, чтобы водители видели ребенка. Велосипедисти з ліхтариком та катафотами на своєму транспорті можуть рятувати життя і своє, і інших. Мене повинні бачити. Здалека водителі, коли світять фарами, вони повинні мене бачити обов'язково. Ми такі ж учасники, як і весь транспорт, який мається в місті і взагалі. Кабмін на останньому засіданні зобов'язав українських пішоходів носити світлоповертальні елементи на одязі. Купити таку стрічку чи наліпку можна в магазині велотоварів. Коштують вони до 100 гривень. Погодьтесь, невелика ціна за збереження здоров'я чи навіть життя. Це ще не все. У другій частині інформаційної програми ви дізнаєтеся про те, що бажаючих займатися вивезенням сміття у Роденському і досі немає. До професійного свята з гідними показниками агрофірма «Дружба» вдало завершила робочий рік. Німе питання – чому сучасні діти пізно починають говорити, а кожен другий має проблеми із мовленням? Як шахтар з 15-річним стажем з Добропілля став майстром манікюру? До півдня п'ятниці був час, аби доповнити пакет документів на конкурс з вивезення ТБО в Роденському у єдиного його учасника – Покровського управління міського господарства. Нагадаю, при відкритті пакету з пропозицією комісія не дорахувалася довідки про відсутність заборгованості підприємства перед податковою інспекцією та пенсійним фондом. Але до зазначеного часу документ так і не дійшов. Побачили, що вони є боржниками, що майно є в заставі. Справки немає, згідно законодавства немає справки, ми не маємо можливості. Тепер доведеться заново проходити процедуру. Вчетверте оголошувати проведення конкурсу та чекати на конкурентні пропозиції. А тим часом вивозити сміття з міста нічим. Стара техніка вийшла з ладу. Про це керівництво Роденського має намір оповістити обласну владу. Агрофірма «Дружба» – одне із найкращих сільгоспідприємств Покровського району. На 13,5 тисячах гектарів тут вирощують раннізернові, технічні культури та соняшник. Напередодні професійного свята Дня сільгоспвиробника мої колеги поспілкувалися із директором агрофірми Іваном Дробним. Іван Дробний у сільському господарстві 50 років, і 20 із них він очолює агрофірму «Дружба» – одне з найкращих сільгоспідприємств Покровського району. На їхні показники можуть рівнятися усі інші. В цьому році, допустимо, урожайність у нас ранніх зернових, допустимо, пшениці составила по агрофірмі «Дружба» 47,2 центнера з гектара. Подсолнечник, ячмінь ми отримали урожайність 33,8, і подсолнечник отримали ми 21,8, ну, майже 22 центнера. Тішить аграріїв цьогоріч не тільки врожай, а й ціна на нього. Соняшник здорожчав вдвічі, пшениця – у половину минулорічної вартості. Хоча, як говорить Іван Дробний, кліматично 2020 був важким. Опадів за сезон випало лише 60% від норми. Але професійний колектив агрономів, механізаторів, комбайнерів впорався з усіма складнощами. До 1 листопада аграрії закінчили всі осінньо-польові роботи. На зимових посіяно в господарстві 6700 гектарів. Із них в хорошому стані, як от це поле, 3200 гектарів.
в удовлетворительном состоянии 2800 гектаров. В удовлетворительном полученном сходе уже началась фаза кущения. Вот. И в одной из бригад из-за недостатка влаги получается на этой площади 500 гектаров поздние всходы. Займаються в дружбі і селекційною роботою, а у виробництві використовують лише передові технології, як, наприклад, на цьому полі. Ми убрали підсолнечник, і одразу слідом за комбайнами йде ця сілка СДІС, яка не треба ні дусковки, нігде нічого. Вона прорізає на задану глибину, ложить зерно, прикатує. И остаются пожнивные остатки подсолнечника, которые даже способствуют, если снежная зима, накопление влаги на этом поле. Робота виконана. Професійне свято зустрічають аграрії з гордістю. І вірять, що погода не підведе, і вкладена праця матиме гарний результат. Кожне друге звернення до розвиваючих центрів пов'язане із затримкою умовного розвитку. Речення з трьох слів, яке малюк повинен складати у півторарічному віці, нині не під силу набагато старшим. Чому сучасні діти заледве розмовляють навіть у 6 років? У переддень професійного свята логопедів цікавилася Вікторія Кузьміна. Давай, бери машину. Так. Завдяки такій простій вправі цей першокласник вчиться вимовляти шиплячі звуки. Він – один із 42 вихованців логопедині інклюзивно-ресурсного центру Ірини Юмаділової. З проблемними дітками вона працює 5 років. До цього 2 десятиріччя віддала книгам. І в дитячій бібліотеці працювала, тому всі недоліки вимовляння діточок я знаю не просто з вулиці. Коли вони приходять, хочуть якусь книжечку, промовляння завжди було складним. А особливо, каже Ірина Миколаївна, поглибилась проблема з мовним розвитком в останні роки. І пов'язувана це з технічним прогресом. Наші айфони, телефони, наш постійний поспіх. Мати там розбирається в одязі, відтінки знає, але вона не знає, як навчити дитину вірно розмовляти і що це просто з нею треба постійно розмовляти. Беремо вітерець і дивись, що ми робимо з язичком. Саме через відсутність живого спілкування між дітьми та батьками перевантажені і логопедичні групи у дитячих садках. Наприклад, у Росинці з 12 груп 10 логопедичні, і вони переповнені. Таких діток дуже багато. Зараз в наше час дуже багато діток з нарушенням речі. Тому при фактичному, при плановому 141, звісно, ми приймаємо гораздо більше діток. У цьому дитсадку педагоги-логопеди коригують мовлення майже 200 малюків. В цілому по Покровську послугами фахівців користуються майже 800 хлопчиків та дівчаток. Після 15 років роботи в шахті добропільчанин Олександр Сапегін вирішив спробувати себе в індустрії краси. І тепер працює майстром манікюру. Змінити професію чоловіка змусили сумні обставини. Він отримав на виробництві важку травму, після якої повернутися до копальні вже не зміг. Мене травмувало, отримав інвалідність другої групи. Вдома сидів більше року. Тобто, пережив 2 операції тяжких дуже. Ну, сам для себе, щоб, як говориться, з ума не сойти, треба чим-то займатися в житті. Чоловік успішно закінчив базові курси та влаштувався в салон. Про історію шахтаря, що перейшов у сферу нігтьового сервісу. Дивіться в програмі «Час новин підсумки» у неділю 15 листопада. На цьому в мене все. Скористайтеся карантином вихідного дня і проведіть цей час з дітьми. До побачення.